Летять в далеку путь ключі, а мати сина виглядає під тином, тихо сидячи. Чекає звістку хоч маленьку, чи син живий, чи вже нема, та ще не знає рідна ненька, що сина вже живих нема. Чекає мати коло хати свого синочка вояка, що він прийде і буде питати, як поживаєш, дорога. Та він не йде, та він не пише, і звістки вже давно нема. А вітер листя вже колише, і час майнув, уже зима. Шумить, гуляє вітер в полі, зима з морозом аж тріщить. Не видно стежки, ні порога, лиш сніг під вікнами блищить. Хотіла пічку розтопити, ломак нарізаних нема, та й сіла трішки відпочити, і сон підкрався крадькома. І сниться син її щасливий, живий, здоровий, чепурний, букет волошок несе синіх, уже дорослий, немалий. Хотіла лиш його обняти, спитатись в сина, що і як, ішла його уже вітати, та не судилось, мабуть, знак. Син воював і на полі бою свою країну захищав. Він не ховався за спиною, а йшов вперед, бо твердо знав: країна наша переможе, солдат країну збереже. Здолати нас ніхто не зможе, разом ми сила понад усе. Почали стріляти. Він снайпера помітив слід, товаришу не встиг сказати: та міна, стій, і ти не смій. Живий товариш, та немає його в живих кілька хвилин. А мати вісточку чекає, бо син у неї лиш один. Не знає мати про сина нічого, чекає додому здоровим, живим, та тільки йде до нього додому товариш, врятований ним самим. Він прийде і скаже: «Здравствуйте, ненько, я знаю, чекали ви не мене, ви більше сина не ждіть раненько. Він більш не повернеться ніколи. Це все. Ваш син героєм буде навіки. Пам'ять про нього в наших серцях. Тільки герої так можуть служити і віддавати власні серця». Знов край дороги стоїть стараненька. Дивляться очі її в далину, а губи молитву шепочуть тихенько: «Спи, мій синочку, я скоро прийду. Тож бийте нещадно ворога свого за кожну сльозинку, за кожне життя, за кожну молитву, прочитану Богу, за мирне, щасливе своє майбуття».